Сьогодні поховали Ірину Фаріон Зеленський, не приїхав на похорон, бо знає, чи їх рук це діло. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство, Переможемо скоро. До 10-ї години мешканці та гості Львова можуть попрощатися з мовознавицею в одному з храмів міста, а вже 22 липня відбудеться сам похорон. Софія Семчишин подякувала українцям за підтримку та любов до її загиблої матері. Повідомляє телеграм-канал Топор в державі зо сам Зеленський не прибув, бо він знає, чиїх рук. Малюк вже також проінформував, хто причетний до вбивства увечері, двадцять 21 липня. У Львові розпочалося прощання з мовознавицею і відомою громадською діячкою Іриною Фаріон. Фокус зібрав усе, що про це відомо. Відбувається Парастас біля гарнізонного храму святих верховних апостолів Петра і Павла, де зібралися сотні людей. На опублікованих у мережі кадрах можна побачити, що громадяни заполонили як сам храм, так і найближчі вулиці. Ірина Фаріон померла після замаху, повідомив керівник Львівщини Максим Козицький. У мовознавицю Ірину Фаріон вистрілили у Львові. Вона була у важкому стані у реанімації. У поліції кажуть, що це було навмисне вбивство. Президент Володимир Зеленський засудив напад на Фаріон. Дуже прикро, але, попри всі зусилля медиків, врятувати Ірину Фаріон не вдалося, повідомив Козицький. Мер Андрій Садовий написав, що громада Львова висловлює щирі співчуття родині та всім, хто її знав і любив. Поліція вже назвала можливі версії злочину, серед яких і замовне вбивство. У Фаріон стріляли близько сьомої години біля її будинку. ЗМІ публікували фото з калюжами крові на місці нападу. Стріляли у голову. У лікарні святого Пантелеймона, першого медоб'єднання Львова, куди привезли Фаріон, одразу повідомили, що вона перебувала у реанімації у важкому стані. До нас поступила пацієнтка Ірина Фаріон у критичному стані з ознаками відкритого проникаючого поранення голови. Стан критичний. Глибока мозкова кома штучна вентиляція легень. Станом на зараз проведена операція первинної хірургічної обробки рани голови. Ми продовжуємо боротись за її життя. Ішлося у вечірній заяві лікарні. За півгодини стало відомо про смерть. Серце пацієнтки не витримало, медицина виявилась безсилою. Заявили у лікарні. Телеграм-канали повідомляють, що, за словами очевидців. Стріляв чоловік приблизно 20 років. Коли Фаріон вийшла з будівлі, він підбіг і вистрелив їй в голову. Йдеться у повідомленнях. Дехто зі свідків твердить, що зловмисника нібито бачили у дворі протягом останніх кількох тижнів. Депутат Львівської міськради Ігор Зінкевич написав у соцмережах, що стрільця бачили сусіди. Він був у рукавичках, і зброя була без глушника. Замах на Фаріон ввечері прокоментував президент Володимир Зеленський. Він засудив напад. Будь-яке насильство заслуговує лише на засудження, і кожен, хто винен у цьому нападі, повинен понести повну відповідальність, зазначив Зеленський. Він запевнив, що всі сили задіяні, щоб знайти нападника. Про розшук зловмисника президенту доповідає МВС та СБУ. Після смерті Фаріон Зеленський написав, що зранку йому доповіли міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та керівник Служби безпеки України Василь Малюк. Відпрацьовуються всі доступні камери спостереження, триває опитування свідків, обстежується територія кількох районів, досліджуються всі версії, включно з тією, що веде в Росію, каже президент. Мої співчуття сім'ї та всім близьким ірини Фаріон, додав він. Нагадаємо вам, що уночі після убивства міністр внутрішніх справ заявив, що до розслідування залучена практично вся поліція Львова та частина поліції Львівщини. Сам він прибув до Львова. За словами Ігоря Клименка, на місці злочину також працюють оперативники та слідчі груп, які приїхали з Києва на чолі з заступником керівника національної поліції, та на чолі з заступником керівника Служби безпеки України. Призначили низку експертиз, в тому числі балістичну, аналізуються відео з камер спостереження. Клименко назвав основні версії слідства, які розглядають на цю хвилину особиста неприязнь і громадсько-політична діяльність пані Фаріон. Не виключаємо, що вбивство має замовний характер, каже Клименко. Під час брифінгу у Львові Ігор Клименко повідомив, що у слідства наявні дані про те, що підозрюваний кілька днів перебував біля будинку Ірини Фаріон у визначений час. Міністр розповів, що на місці злочину знайшли гільзу. Після проведення судово медичної експертизи слідчі матимуть додаткові відомості. Партія Свобода у своїй заяві щодо вбивства вважає, що так чи інакше у злочині може бути винна Москва. Офіційно щодо російського сліду слідство не висловлювалось. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство, переможемо скоро!